графике. 7 кілограм ж набрав я за місяць. Давай, малий. Що? Ох, малий, молодець, трьох отейдзе. Now the fourth guy, Захар Бабичук, will be jump this crazy step up on the Ashen bike. So crazy. Heat. And here we go. Ох, блядь, ёб твою мать, блядь! Do 360 tabletop. Winter step up in Rivne Mello. Here we go. Backflip! Second jump of the day and backflip. Yeah. Цю колію Захар по центру засип. Захар, ти можеш глубже чуть-чуть копати? Ти як катаєшся, так і копаєш, по тобі сразу видно. Ти взагалі сніг не накидаєш. Сніж. Мене почекає. Давай нормально. 6 копаток. Оце ти вже взяв нормально сніг. Інопланетянин, ну покажись. Такий він торчить в тебе. Давай, Мелой. Ух, бляха, муха. А я не очікував взагалі два тилвіпа. Ну бачиш, на цей захотілося два, думаю. Ну кратану два. Захар, ти будеш пригати? Ну близько було. Ти впав, ти маєш приземлити, іди. Камера номер один установлена. Психбольница. Дили-дили-бум, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Это красиво. Look at me. Мелли Мелой, Мема Мелой. Мелли Мелой, Мема Мелой. О, блядь! Сука ебана, блядь! Сука, ёптой мака, курва! Ты бачишь, ты знаешь, как все одно вылетаешь. Мелый включил песню из парней Турбо, поэтому сейчас будет что-то очень мощное. Скорость 200. Бля, ёкарный. О, в холодный, ого! Ну що йому сказати? Подивись на його велик, він ще нормально прийде для такого велика. Скажи мамі, хай ти бем і шлем купить, і все. Рука болить?
Снег засуни просто, холодный. И держи. Не, засунь прям, положи на снег. Положи и на снег, не сцы. Удобно так сядь себе. Так, не снимай. А, бля. Струсил. Нифига себе нафиг. Нифига себе нафиг, блин. Круто даже. Дай пять. Нафиг ты бачив, нафиг. Диви, обережно. Угу. Кастомай. Дитина сяє. На секонд-хенді до 30 гривень. Як нові, диви, тут навіть ще для чогось. Офігенні, взагалі. Чуєш, Єгор приїхав, милий. Єгор, братан, давай сюди! Блядь, мене щось з колесом! Єбать! Дай нам покажи. Мене щось з колесом! Ну так, да. Надо повільніше крутитися, але нормально, так? Да? Подожди секунду, я броки вирівнюю, бо тут глімо. Плоско. Що? Це не трамплін? Ну типа квотер, в ньому теж можна. Давай! Свої трюки робити. Блін, зараз може грузне або нормально. О, блін! Бач, довго ждав, поки ти, блядь, копаєш. Дав би мені розпригнути, коли розпригнуся. Просто тут уже, блин, на приземка. Пора. Нам на паузу нажать, то есть все. Нет! Фиги там! Ха! Руки спас! Спас руки! Не доторкнулся до земли. Щоб не намочились. Бо ті перчатки мокрі, ще ці не хотіло намочити. Камера номер 2 установлена. Психбольница, город Ровно. Ого, ты більше швидкий. Я заметил, блядь, я аж охуел.
пиздец. Ты что, в ногу тырнуло? Да. Офигеть! Я люблю твой трюк! Ох, як чітко. Почини близу наглянеш, щас я прийму. Мішаня! Там вона обрізає голову трохи. Ні, не обрізає. А вилет видно, що? Оу! Йо! Що, видно вилет? Нема! Видно тільки, як він... Типа вилет, не видно? Я, короче, сам гляну. Сам зуб. Камера номер 3 встановлена. В всіх больницах. Давай, бо вже ноги трусяться на дереві сидіть. Хочу ракурс зглянути. Ох, блін. Ще треба вийти. Чебастос, так класно крутив, аж перекрутив походу. Бля, сука, як воно близько було вже. Бля, піздец, тебе скоро велик, блядь, зламай. Подожди, я тобі допоможу. Давай сюди, руку давай. Блядь, тебе велик щас, блядь, поламається нахуй. Це пиздец. На. О. Сейчас. Просто той раз подрізано, бо воно хеш. Я думав перестягти, але блядь, це хуже. Ого! Поеба! Блядь! Ти що, не вилетів з цього, да? Кат в яму. Ну. Ну. От диви, бачиш, як Міша? Вжимається. Да. Ти перед тим, як в'їжджати в яму, ну, вжимає. Чуть-чуть назад можеш, а потім тако. Порядок. Чуть-чуть назад, а потім тако туди, щоб в тебе переднє туди впало, і ти його туди вшив. І ти так сів, і тебе так вух, нахуй. І ти... Зумісь. Давай. Так, не роби довгі перериви, Захар. Літучий цеп треба поправити. Yeah!
залишай. Чисто побрати меншу скорость і пробувати долітати. О, песня офигенно! Да? Я так давно не слухав. Ебать, Захар! Ёбкую! Ёбкурва! Укурва, ёбка! Це Захар ще не Захар. Це капец. Ну це просто на педалі. Ну, в мене я їхав, і це тобі на педалі. Та ти живий? Лізи, бать, підніми, поднеси в камеру, покажи, хто до цього. Це капець. Жесть попадеш, Захар. Захар впав, ти вже тут, диви. З'їхав вниз. Улыбнись там, чтобы было видно. Захар, скажи маме, хоть тебе велик нормально стреляет, бэн какие-то. А то убьешься на чем. Блин, на сзади не вышел, то я на два приземлю. Нет, то ты же можешь приземлять на два. О, рубль, еба. Рубль? Да, рубль. Надо. Я недавно тоже рубль нашел, и это еще один рубль. Заебись! О, куда? Але такий галімий ну дай, але така гарна трьох. Мелон! Офігеть! Але ти гониш. Оце мали собі задумав, да? Трюк. Ну чого ти?